Автомобіль, оснащений всім необхідним обладнанням, зупинився біля Снігурівської міської ради. За декілька хвилин фахівці підключили електропостачання та почали працювати. У черзі близько 50 людей. Серед них Віталій Вишатицький. Чоловік вперше за 20 років прийшов змінити водійське посвідчення. Прочитали условия на офіційному сайті, що для того потрібне. Прозвонили на гарячу лінію, там телефони є. Не з першого разу дозвонились, десь з третього. Дівчина була приємна, все розповіла, все, що потрібно. Я запитав, як записатися на чергу. Сказали, а у вас завтра якраз буде машина. Співпало так. Було зручніше, коли МРЕО було тут. А так, зручно, що приїжджають. При перереєстрації машини її перевіряє експерт. Досліджує номер кузова, номер двигуна та чи все вірно у документах. Ми определяємо подлинність узлів. Ми визначаємо справжність вузлів, номерів, агрегатів, тобто чи відповідає даний автомобіль запису у реєстраційних документах. Плюс чи справжні реєстраційні документи на цю автівку, техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Якщо машина не відповідає запису у реєстраційних документах, або підроблені номерні агрегати, або свідоцтво про реєстрацію, то ми викликаємо 102. І машина виїжджає до райвідділу до з'ясування, до слідчого. Гроші за надані адміністративні послуги перераховують до місцевого бюджету того населеного пункту, в якому працює мобільний сервісний центр. Раз у 2-3 тижні приїздили. І постійно це все користується попитом. Бачите, людей багато. До нас звертаються, в принципі, район. Не лише жителі Снігурівки, в більшості район. Із всієї території. Мобільний сервісний центр у Снігурівці востаннє був у березні. Далі через карантин не працювали. Тут можна зареєструвати та перереєструвати автомобіль, змінити водійське посвідчення або отримати посвідчення міжнародного зразку. А також надати запит на отримання довідки щодо несудимості. Громадянам, які потрібні наші послуги адміністративні, вони повинні звернутися до місцевої влади з запитом, щоб організували приїзд мобільного сервісного центру. Представники місцевої влади збирають ці запити від громадян і передають до регіонального сервісного центру АВС. Ми узгоджуємо прибуття, дату та час прибуття і приїжджаємо в сповіщуємо всіх громадян, що ми будемо такого-то числа, такої-то години працювати і приїжджаємо і працюємо. З початку року фахівці мобільного сервісного центру МВС здійснили 14 виїздів у різні районні центри області та надали громадянам 160 адміністративних послуг. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.